Максим та Карина відпочивають у чернігівському таборі «Дружба» вже третій рік поспіль. Кажуть, що кращого місця для канікул годі й шукати. Я тут вже третій рік і мені тут подобається. У мене тут є два однокласники та багато друзів. Я тут люблю грати з ними в футбол, відпочивати, загорати, в басейні купатися. Мені тут найбільш подобається гратися з друзями та змагатися в спортивних змаганнях. Я найбільше тут люблю обід, тут дуже смачно готують суп, борщ та друге. У нас кожного дня відпускаються кисневі коктейлі, далі масажі, фізіотерапевтичні процедури, інгаляції, є у нас апарат УВЧ поза призначенням лікаря-фізіотерапевта, який у нас теж працює. Світлана Бірюк працює в закладі вже 10-й рік, тож знає, що малече не дуже смакує риба, а ось оладки з повидлом діти ладні їсти щодня. Як і цукерки, печиво, запіканки і фрукти. По обіді тут дають яблука, а ось полуниць черешень не обіцяють, бо дорого коштують. Солодощі хоч і є, але за станом зубів і взагалі здоров'я стежать ретельно. Мені кажуть, що в мене хороші зуби, щоб ми всі почаще чистили зубки. Чистити зуби частіше і робити це правильно. А ще лікарі радять звертати увагу на харчування. Звісно, сладке, яке вони їдять кілограмами, конфети ці за щеками з карамелькою засипають, з бубликом во рту засипають. Ну, де тут будуть здорові зуби? Для дитячого стоматолога Даніели Веруги робочий день в дружбі продовжується після відвідин двох дитсадків. Наскільки ефективні візити такого мобільного стоматологічного кабінету? Це дійсно працює. На самом деле, не узнають нас. Вот, розказує, садиться ребенок. І у мене вот тут вот удалили зуб, здесь мені підрізали уздечку. Я молодець, я вот за год что-то сделал. Так приятно. Потрапити до дитячого оздоровчого закладу санаторного типу «Дружба» можна, якщо є направлення від лікаря та пройдене відповідне обстеження. У нас кожен день даємо йогурти, через день міняємо ряженку, кефір, молоко, молочні продукти теж обов'язково кожен день же ж. А ще є басейн, облаштований спортивний майданчик, футбольне поле і ціла програма з розвагами, відвіданими філармонійного центру та театрів. На три зміни з чернігівського міського бюджету виділили більше 2 мільйонів гривень. Загалом влітку тут зможуть відпочити більше півтисячі дітей.